Працівники судової охорони чергують біля входу в центральний районний суд. На місці працюють підрозділи вибухотехнічної та кінологічної служб. Зранку надійшло анонімне повідомлення про замінування центрального районного суду міста Миколаєва. Було евакуйовано співробітників суду та відвідувачів. Наразі відповідні служби працюють на місці. Такі ж повідомлення надійшли і в інші районні суди, зокрема в Заводській. Получив суд зранку повідомлення на електронну пошту про те, що приміщення суду заміновано. Особа вимагала майже 500 тисяч гривень для того, щоб не привести до виконання свій такий намір. Але на теперішній час будівля суду перевірена і всі приступили до виконання своїх прямих обов'язків. Фактично ця інформація не підтвердилась. Не підтвердилась інформація про замінування і в Ленінському районному суді, повідомила командир першого взводу відділення третього взводу охорони першого підрозділу служби судової охорони у Миколаївській області Галина Гернаденко. Для роз'яснення ситуації кореспонденти Суспільного надіслали запит Національній поліції. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.